Радио НВ. Новый вечер на радио НВ. Дмитро Тузов. Новий вечір триває. Мене звати Дмитро Тусов. Як я обіцяв, сьогодні з нами в студії голова фонду державного майна України Дмитро Сенниченко. Пане Дмитро, вітаю вас! Вітаю вас, вітаю слухачів! І тут треба сказати, що нещодавно призначений на цю посаду Дмитро Синиченко, тому що ви стали головою 19 вересня цього року. Так, точно, не буде ще хвастатись 100 днями уряду, але незабаром вже відзвітую про перші успіхи. Про, про перші успіхи, так. А чому ж ні? У нас встигати. І, і, і що це буде? Ну наразі за ті два місяці, які я був на посаді, нам вже дещо і здало вдалося. Ми працюємо дуже тісно з урядом, з Верховною Радою, і неможливо фонду держмена досягти успіхів одному. Так? Тому Верховна Рада прийняла закон про... Які дозволяє приватизувати підприємства, які були заборонені до приватизації, більше 1400. Міністерство економіки та інші міністерства передають до фонду держмайна, і до кінця років буде передано вже і прийнято нами біля 500 підприємств, які визначені не стратегічними, тобто які ми будемо виводити на приватизацію за вересень. Перші результати вересень, жовтень і листопад. От я в вересні прийшов, ми в жовтні виставили вже 92 підприємства, в листопаді 102. Тобто Надходжень у вересні листопаді 260 мільйонів, а за попередні 9 місяців 244. Тобто ми намагаємося одразу давати результат, але паралельно будувати систему, яка дозволить планомірно, якісно, головне прозоро залучення інвесторів робити в наступному році. Взагалі, чи варто робити велику приватизацію, розгортати зараз, коли об'єктивно активи знецінено? Та ситуація тяжка в країні, війна. А як ви реагуєте на пропозицію, які лунають від економістів, спочатку підняти те, що називається капіталізацією України, та збільшити вартість активів і потім виходити на приватизацію? Ну, ми говоримо і з економістами, і з політиками, і пропозиції різні. Але якщо дивитися на факти, то ну, біля ста підприємств просто тихо вмирає за квартал. А наразі в Україні 3700. 33 державних підприємства 3733, Да? Це ну така, така. Не, не в жодній країні, може, там якихось в яких постс... країнах, як Куба да, чи Венесуела. Да, з них а, вже вмерло більше 1200, Тобто Тобто підприємств. двісті Це просто... за який проміжок часу? Ну, це, це за останні роки, коли ми весь час очікуємо найкращого моменту на приватизації. В той же час в країнах ЄС, там, де частка державного сектору 20%, у нас 50%. В Польщі колись було 70% частка державних підприємств, а зараз 18%. ну, ми бачимо, що кожен поляк він в середньому 7-8 разів багатше за українця. Тому що чому? Тому що наявність такої кількості державних підприємств у держави, воно створює величезну корупцію. Тобто, це ну, насправді нас з робить нас біднішими кожен день. А тільки за перше півріччя цього року НАБУ відкрила більше 60 кримінальних впроваджень по державних підприємствах, тільки тобто встановлено збитків на 8 мільярдів гривень прямих у державних підприємствах тільки за перше півріччя цього року. Тобто і так відбувалося останні роки. І оці заклики, давайте почекаємо. Ну, ми сприймаємо спокійно, тому що є факти, поки ми чекаємо, вони вмирають, вони розкрадаються, створюються дебіторська. Але звісно, ми будемо робити цю приватизацію ну, з головою. Да? Тобто ми можемо про це проговорити. Я велика приватизація, я мала. Я розкажу, в чому різниця, які можуть бути обмеження, які заходи для того, щоб не було такого огульного розпродажу. А, і... Ви знаєте, ви сказали про те, що, що е, вмирають підприємства. Чи правильно я розумію, що йдеться концептуально йдеться про те, щоб виставити на приватизацію підприємства, які там, близькі до банкрутства, які збиткові, які неефективні, а водночас ті, які ефективні? А залишатимуться у власності держави для того, щоб наповнювати бюджет. Угу. Ця, які критерії, да? що виставляти, що передавати на приватизацію, що не передавати, да? ці критерії вони були на процесі, це полісі, да? це політика, яку здійснювали там президент України, Верховна Рада і Міністерство економіки разом з е... кабінетом міністрів. Що повинно в класиці і от в цій політиці, яка зараз реалізовується, залишатися у держави, теж називається стратегічне, да? чого не можна. Приватизувати. По-перше, це підприємства дійсно, які забезпечують обороноздатність держави. Да? Підприємства, це весь, підприємства весь, з, весь з концерн «Укроборонпром»? Не весь деякі підприємства там будуть передаватися також на приватизацію, які там входять в цей концерн, але не, не виконує такі функції. Ну, Наприклад, от зараз нам передається з державного концерну «Укроборонпром» ТОВ світ ласушів. Да? Або, наприклад, у Міністерства інфраструктури є підприємство Яхт-Клуб. Або у Міністерства культури державне підприємство Культ Сантехнік. Тобто є такий міф, що, начебто, в фонді держмайна знаходяться всі ці 7 тисяч державних підприємств. Насправді цими державними підприємствами управляє більше 60 органів влади, але не так, щоб дуже і управляють. Вони дуже часто і в більшості зовнішньо керовані в кожному з цих підприємств. Є, начебто, директор і. Обов'язково якийсь інтересант, і тому, коли ми зараз, по-перше, що ми робимо, ми забезпечуємо контроль держави над державним підприємством, ці інтересанти якраз з'являються. Да? А інтересанти це ті люди, які отримують прибуток від цих підприємств. Ну, так, да, звісно, ці підприємства, вони начебто державні, да, а і факт, начебто збиткові. Так? Ну, вони тримаються якась кількість збиткова, але більшість тримається так на рівні беззбитковості. Але якщо розкрити, подивитися на операції, це корупція на закупівлях, так, так само, як прокладки на продажу, Да? Тобто, кожне підприємство, особливо велике там і середнє, має зрозумілі прізвища, зрозумілі там офшори. І це відомо всім. Це відомо українцям. Було зроблено достатньо репрезентативне дослідження: 84%. Українців, так сказала, так ми якби розуміємо, що держава не може бути ефективним власником такої кількості. Да? Держава повинна забезпечувати ну якісне охорону, безпеку, зовнішню політику, збирати податки. Да? І для цього це якраз визначаться ті підприємства, які повинні допомагати в тому, що повинна бути держава. Це стратегічні, так? Да, стратегічні. Ті, які визнано стратегічні. стратегічні. То, до прикладу, які до них відносяться, ну, оборона здатність перше, там декілька десятків підприємств. Друге, це ті. Що є природною монополією, да, наприклад, там залізна дорога, да. Полотно не можна приватизувати, але зараз ну, йде дискусії для того, щоб можна було демонополізувати там тягу і вагони. да. І третє, це такі компанії, які надають такі виключні соціальні функції. Да? Те, що не може забезпечити бізнес. Тобто, чому треба це залишати в державі? Тому що держава повинна дбати про громадян. Ну, Якщо казати про Укрпошту, да, е, нема необхідності її повністю приватизувати, бо ніхто не поїде доставляти пенсію в кожне село, це невигідно. да, там Журнали, газети завод Довозити. Але і це повинна робити держава. Але чому би не продати міноритарну частку да, якомусь приватному стратегічному інвестору? Чи там вивести компанію на ринок акцій, да міноритарний, щоб був всередині такої стратегічної компанії приватний власник, і він же точно буде ефективніше дивитися за економікою. Тому що в чому проблема? В чому ця корупція? Держава не може забезпечити якісне управління великого кількості підприємств. І приклади з наших сусідів, успішних країн про це і говорять: 3700 підприємств. Частина з них, як я сказав, вже державних вона просто повинна бути ліквідована, тому що вчасно їх не продали, і вони просто. Ну, розсмокталися, розсосали, розтащили, ну і таке інше. Десь біля 600, а точніше, 585, вони наразі заблоковані в, в, в АТО і в Криму. Да? І е, на приватизацію передається це зараз фонди жмена більше тисячі підприємств. До кінця року це різні підприємства. Я зараз розкажу. Від як то кажуть, похасівшилася сарая до там великих об'єктів, да? стратегічних таких, от, ну не те, що стратегічних, великих да, об'єктів. І ще. 766 уряд залишить в управлінні. Оце і будуть ті стратегічні, важливі обороноздатність, які забезпечують, мають соціальну функцію. І монополії природні, да а фонд держмена повинен якраз прийняти ті, що не є стратегічні, і забезпечити їх прозору приватизацію. Тому що як я вже сказав, такі цифри, що українці не вірять, ну що держава може ефективно управляти цим, і знають, що корупція, ну і це відомо на державних підприємствах, але існує також великий ступінь недовіри в суспільство, що і приватизація може бути чесною. Прозора. От якраз завдання нової команди фонду держмена показати, як кажуть, не словом а ділом, що приватизація може бути чесною. Може бути прозора, для цього ми змінюємо команду, змінюємо процеси. Особливо важливе розкриття самої інформації, що продається. Що це не, не, не кит в мішку, да? тобто. І, і Як продається і дуже продається. важливо, да. так а між іншим, ця недовіра до приватизації українців, про що ви згадали. Її коріння з 90-х років, коли відбувалася паперова приватизація, ваша думка? Ну, дивіться, я людина не так, щоб дуже молода, але не дуже і стара. Але я так думаю, що так, це залишки такого ну обману, який вже відбувся з українцями не один раз. І, якби да, черговий раз без конкретних справ довіряти складно. Тому треба ну, просто брати і робити і показувати нас на столовому ділом. А почнемо із стратегічних підприємств. А, отже, ми ж дос, досить часто чуємо від економістів і ну, часто економістів, яких називають реформаторами, те, що держава не може бути ефективним власником. Водночас, 766 підприємств залишаться в державній власності на 100%, до речі. Ну, дайте, я можу цю тематику коментувати, але насправді, дивиться, фонд Держмена, агентство з продажу ефективного. Да? Як буде управлятися і що залишається Міністерство економіки, Кабінет міністра, я можу про це розказати. Наразі дискутується тематика, як дійсно тими, що залишаться, більш ефективно управляти. Тобто є корпоративне управління, незалежні наглядові ради, чітко визначена функція завдання. Да? І не є ці. Ці підприємства вони ну такими за міжнародними стандартами ОСІД вони не повинні давати максимальний прибуток, але вони повинні бути капіталізовані. Да, вони повинні збільшуватися у вартості і надавати ці державні функції. От такі там цілі будуть виставлені. Але це але загалом обійде. державне управління може ж бути ефективним, так? може бути, Оті моделі, які зараз е, опрацьовуються на прикладі великих підприємств. Ну, ті ж Жукр mm -hmm. там, де менеджмент отримує вже е, серйозні зарплати, так які вимірюються мільйонами. А і водночас підприємство є у власності держави. А це, це є запорукою того, що це підприємство буде ефективним. Та Щоб це гасло, що держава не може бути ефективним власником. Ми якось переосмислили, тому що існують вже в світі приклади, коли держава ефективно управляє управляє своїми ресурсами. Ну дивіться, тут ми можемо з вами поговорити серйозно, у вас же радіоінтелектуальне да? Тому що е, нем, немає такої пігулки, да, якщо призначити одного дороговалютного менеджера, це все вирішиться. Да? Ми працюємо в певному середовищі, да? і для кожної країни свій рецепт може бути трошки різний. Да? Є певна зрілість суспільства, є зрілість держави, є зрілість інституцій, і певні рецепти вони працюють в там скандинавських країнах. Щось працює в, в країнах там англійського права, да? а щось може працювати або не працювати в Україні. Ну тому що ну, наприклад, якщо ми не реформували судову систему. Ми не можемо покладатися на те, що все може вирішуватися в там в судах, або правоохоронну систему, правопорону корупційні структури. Да, тому ми живемо ну, в такому середовищі. Тому для рецепт для таких країн, як ми, це залишати мінімальну кількість у держави, але дійсно стратегічно і цією мінімальною кількості ефективно управляти. І, отже, ну ви окреслили, які об'єкти мають залишитись у власності да. держави, які стосуються обороноздатності да. і соціальної і соціальної да. політики. І природні, монополії. природні монополії. Хто зараз здійснює взагалі аудит того, що має країна, що має держава, для того, щоби. А, розуміти, от ви назвали 3700 підприємств. Угу. Певна кількість була а, навіть невідомих уряду, та, що, такі, що такі підприємства існують. Ну, не те, щоб невідомо. Ну, от відчувається якийсь хаос. Та, а як все це зараз зараз зібрати докупи, щоб уявити собі, бодай, картину? От е, це не те, щоб невідомо, але просто е, повторюючи такі тези, що от фонд держмайна, він так власник всього майна. Насправді ми з вами власники всього майна. І Це треба усвідомити, що ми, як громадяни України, є акціонерами цього. Ну, майна державного. Це, це звучить дуже декларативно. Звучить це, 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 це декларативно. Це так само, як і власники землі, до прикладу. Так ну от але ну, ми повинні реалізовувати своє право через вибір там тих, кому ми делегуємо своє право, депутатів. Ми зараз обрали депутатів. Вони. Обрали уряд, і уряд реалізовує делеговане нами повноваження їм. Тому якраз уряд і президент реалізовують цю політику передачі неефективного, нестратегічного на приватизацію через прозові реакціони. А те, що залишиться... Треба його навчитися ефективно управляти. І ну, лідерство такої концептуальне належить зараз Міністерству економічного розвитку, торгівлі сільського господарства, да? але міністерства, відомства, центральні органи влади, і вони мають в управлінні в різні також підприємства. І зараз на зараз наразі створюється, там, дискутується кажуть, створення такої управляючої компанії. Да? Не знаю, як швидко воно може бути реалізуватися. До питання до Тимофія Мілованова. Павла кухти, вони активно над цим працюють. А управляюча компанія має бути має потім керувати тими підприємствами, які залишаться у власності держави. Ну це треба те, що залишиться, їм дійсно треба ефективно управляти. Ставити цілі, ставити KPI, ставити менеджмент, створювати наглядові ради. Оце і є завдання тим, що залишиться ефективно управляти. Те, що фонд держмайна, це якраз. На те, що продати, те що продати. Про це будемо говорити після випуску новин. Дмитро Синиченко, голова фонду держмайна з нами в студії. Послухаймо, що зараз відбувається в ці хвилини в країні і в світі. Новий вечір на радіо. Не, Новий вечір. Я Дмитро Тузов. В студії сьогодні з нами голова фонду державного майна України Дмитро Синиченко. Трошки статистики, пане Дмитре, яку ви принесли в студію: 3700 державних підприємств на сьогодні, так з них, а, як ви самі відмітили, 2300 більш-менш живі. Від, від, від... Я називаю це такі, що напівпритомні. Напівпритомні, так. Це, це ті, що бодай не збиткові. Я правильно розумію? Ну, це ті, що взагалі функціонують, мають якийсь там позитивний баланс. да, і ті, що не треба ліквідувати, тому що більше 1200 підприємств вже. Розтащили, розвалилися і залишились тільки документи, і ніхто там не має часу їх ліквідувати, але всі зайняті тим, що здають звіти пусті і так далі. Це теж треба буде завершити ну, очистити карму держави да, від, від таких пустишок, які залишилися, і просто ну цю статистику закрити. Як ви цікаво сказали, очистити карму держави. Ну, а ці 2300 підприємств їх також зараз розтаскують? Ну, Повторюся, статистика корупції жахлива. Тому приватизація це одна з дуже ефективних шляхів до подолання корупції, які наразі найбільше займає в Україні корупція в державних підприємствах. Повторюся, вони в дуже багатьох випадках зовнішньо керовані. Держава не має спроможності, не має компетенції їм і так ефективно управляти. Тому. І в цьому полягає основна мета приватизації на конкурсних засадах передати це новим інвесторам. Да? інвестори, які прийдуть українські, міжнародні. Ми не маємо ну якоїсь різниці між тим, хто хто вони будуть. Головне, щоб це не був. Кримінальний або російський капітал. І важливо, щоб вони вкладали туди інвестиції, тому що у держави є куди вкладати інвестиції, є соціальні програми, і треба утримувати те, що дійсно є стратегічне. Тому, передавши це в приватні інвесторам, да, приватні інвестори вже будуть більш якісно дбати, не дозволяти там красти, думати, якого типу продукцію виробляти, як інвестувати, створювати конкурентну продукцію. І це буде давати такий кумулятивний ефект. До підвищення конкурентоспроможності самої країни, от як Польща пройшла цей шлях, вони зробили таку приватизацію, Вони відкрилися для інвестицій. Туди прийшли інвестори з усіх країн. Вони ж ці заводи не вивезли з собою, землю не вивезли з собою. Вони вклалися, дають роботу. Зараз українці їдуть туди на роботу. Чому? Тому що у них працює? У них працюють підприємства, які в свій час так не всі. Деякі пройшли реструктуризацію, деякі закрилися, деякі перепрофілювалися, але це шлях до ефективності і подолання корупції. Тобто приватизація це шлях до очищення і ефективності? Я ще кілька цифр: 150 підприємств мають активи понад 250 мільйонів гривень. Оце такий ласий шматок для приватизації. Так, яка кількість цих підприємств може бути приватизована? Ну, є е, така градація на законі про приватизацію, да, що таке велика приватизація, що таке мала, і вона йде там трошки з різними процедурами. Е, вартість активів нашої української бухгалтерії 250 мільйонів грн плюс. Це вважається велика приватизація. І тут вже такий більш довгий, більш більш серйозний процес наймаються на конкурсних основах радники: так Big Four, Big Five, там міжнародні українські відомі компанії на сцені. Вони і цей процес займає там 9 11 місяців. Глибоке дослідження, аналіз стану підприємства, можливо, якась да, реструктуризація, розщіплення на профільні-непрофільні активи, потім маркетування, роудшоу, і потім вже. Конкурс на да? і це от великі підприємства. В фонді їх зараз 21 підприємство. Вони на слуху. Ну, от, до прикладу, та які да, об'єднані гіднича хімічна компанія, електроважмаш, ОПЗ, Одеський припортовий завод, готель президент «Агролізинг», ряд там Обленерго. Конярство зараз передається, пратендар, треба за нього ще поборотися. Щоб тому що там кожен раз, як намагаюся щось приватизувати, знаходяться такі дивні історії, що воно оп і якось змінилося статут заднім числом. Не дуже хочуть йти на приватизацію тих, хто там сидять в прихованому капіталі. Так би мовити. От цікаво, ви знаєте, я коли у вас говорив про загальну капіталізацію та країни і підприємства. А чому приватизація буксувала в кращі часи, так? коли економіка зростала, коли гроші були, це було це була свідома політика, як ви вважаєте? Ну, одиться. Перед тим як мене призначила Верховна Рада на цю посаду, да я звірився в своїх годинах, що ми дійсно робимо, тому що. Фонд Держмайна – це реалізація державної політики. А дійсно політика повинна бути, і вона повинна бути єдина. Я зустрічався з президентом Зеленським, з адміністрацією з офісом, з фракцією, з кабінетом міністрів. Я провів ну, окремі зустрічі, і ми узгодили, що ми робимо і що ми єдині. І дійсно, тільки разом можна втілити цю велику приватизацію, коли немає прихованого інтересу, коли немає. Потім а, якихось бажань передумати, да? коли не хтось добіжав, що та і От там давайте знімемо це з приватизації. Якщо такого не буде, то ми дійсно так, зробимо Таке приватизацію. буде. Ми ж з вами розуміємо, що таке буде. Ну, уявіть собі, приватизацію одеського припортового заводу. Що тут почнеться? Тут таке зіткнення інтересів буде відбуватися, Та? Ну, дивіться, я наразі відчуваю повну підтримку: і президента, і офісу президента, і Верховну Раду, і уряду, особливо да. Тобто ми замінили наглядову раду. Ми зараз будемо проводити відкритий конкурс на постачання туди газу. Да, ми робимо реструктуризацію, Ми залучили відомо міжнародного радника, затвердили його через тиждень після того, як я був затверджений на кабінеті міністрів. Да? Тобто, і ми йдемо тут. Побачимо, у нас буде або практичний результат, або це буде невдача, яка знову буде чимось пояснюватися. Але а ця невдача може це... бути тільки відсутня з політичної волі. А як це, може, як це буде відбуватися? Тому що приватизація великих і таких ласих шматків української економіки вона ж раніше була. Ну, ну от Укртелеком, до прикладу, та, було приватизовано. І навіть ніхто не здивувався а, стосовно того, хто, хто придбав укртелеком. Ну, У вас були якісь сумніви, що, що це буде Ріната Ахметов? Ну я ще тоді був зовсім молодий і не дуже цікавився цією історією. Але от ну якби в цьому є задання, в чому як як такі ну, найбільш необхідні речі, які повинна зробити фонд держмена. Ми повинні розкривати максимально всю інформацію про цей актив, да? щоб збільшити конкурентність. Оце в цьому є так би мовити фокус приватизації і великої, і малої. Тому що, наприклад, мала приватизація, вона дуже часто не дуже мала, да? об'єкти продаються на, на, на площадки Прозора. Да? Це шикарний електронний майданчик, він не робить ніякому преференції. Да? Але задача моя фонду, держмайна, отримавши ці. 500 там вісімсот підприємств, фонд держмайна зробити максимальний опис, віртуальну базу даних, що кожен міг зайти подивитися, які там активи, пасиви, з чого складаються ці підприємства, чи є судові справи, Марк маркетинг, щоб донести цю інформацію, що реально українському бізнесмену можна прийти і купити чи цю будівлю, чи санаторій занедбаний, чи от державне підприємство харчування, чи от будинок мисливця мисливця. Ну тут просто державні міністерства вони володіли. Такими об'єктами, що просто там сміху даєшся, коли там читаєш, да? і розумієш, ну що це точно не треба державі і міністерствам для формування політики. А приватний бізнес це повинен купити. Але щоб він це купив, і українці і бізнесмени повірили, що приватизація прозора можлива, завдання фонду держмайна розкрити цю інформацію, розкрити баланси, зробити. Вебсайт, чим ми зараз займаємося, да знищити там, закрити цю газету, яка е е е випускалася екземплярами 200 екземплярів на всю країну, де друкувалося оголошення на приватизацію дрібним текстом. Да? Тобто, відкритість, максимальна інформація, максимальне залучення е учасників це і буде запорукою успіху цієї приватизації. І Дуже багато залежить від процедури. Ну, ми з вами, до прикладу, бачили приватизацію криворіжсталі свого часу, mm -hmm. хоча високоліквідного підприємства а, і, і до його приватизації, так? А, але умови конкурсу, до прикладу, можуть бути виписані таким чином, що це зменшить а, присутність бажаючих, наприклад. Так? В зв'язку з цим, якщо ми говоримо про а, прозорість приватизації, як вона буде досягатися? А ви згадуєте і про міжнародних інвесторів, і про. Українських бізнесменів, які можуть купувати підприємства, ну різні. Ми, mm -hmm. говоримо, ми говоримо зараз про різні, і про а, такі про які всі знають, і справді вони високоприбуткові, і ті, що ви зазначили, що їх давно треба було продати і зняти з цей баласт, скажімо, а mm -hmm. карму, так? Да? Десяться про умови, ви згадали дуже правильну річ, да, яку треба було б там обговорити, донести. Приватизаційні і постприватизаційні умови не треба перенавантажувати дійсно специфічними умовами. Да? По-перше, там купівля немає, це не є там земля да, зараз по землі. Сільськогосподарський буде референдум, та там буде визначено, чи можуть іноземці купувати чи ні. Приватизація може бути куплена, там актив, нерухомість, може бути українською компанією або там, міжнародним інвестором. Да? Це номер раз. Друге, умови вони бувають двох типів: соціальні і екологічні. Да? Якщо там є небезпека того, що е, буде якась екологічна наслідка, да? треба дуже чітко виписувати умови. Екологічні постпривітаційні і слідкувати за їхнім виконанням, да, як зараз відбулося з самою самої каверісталі. Е, стосовно соціальних, да, якщо е, є велика кількість е, робітників, працівників, ми будемо виписувати чітко умови, і, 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 чи, чи є можливі звільнення, чи яка компенсація, скільки повинні. Пропрацювати працівники, якщо і за скільки попередження, да? тобто ми будемо дуже уважно ставитися, але тільки до цих двох умов. Да? І вони будуть рівними для всіх, однаковими для українських, для міжнародних інвесторів. Але не по всім підприємствам, які будуть приватизуватися, взагалі потрібні умови. Да? Ми їх будемо ну, там, знімати, такі надумані, тому що, ну, на жаль, і випадки, які я вже побачив, вони виписувалися дійсно конкретно під певних покупців. Да? Що і відбувалося. Да, да. І тут можна велике підприємство називати. Да, тому, як це відбувалося? Тому чим менше додаткових умов, чим більше свободи, тим якби краще і більша конкуренція. Але соціальні і екологічні. В певних випадках вони можуть, але знову ж таки однакові рівні для всіх. Ну, до речі, про рівні умови. Ви про криворіж Сталь згадали, що зараз є претензії стосовно екологічного забруднення, як це вирішується? А я, до прикладу, бачив нещодавно рейтинг найзабрудніших міст України, і на першій позиції там Маріуполь, що цікаво. Mm. І подібних процесів ми не чуємо. Хоча мешканці знають, які там проблеми існують з екологією і з викидами в атмосферу з відомих підприємств. А яка Як ви вважаєте, який сегмент економіки найбільш такий драйвовий і пріоритетний з точки зору приватизації? От Я сьогодні побачив інформацію про те, що уряд погодив часткову приватизацію Укргазбанку? Та мені здається, це важливе повідомлення. Там на сьогодні держава володіє, має 94,94% 94 акцій. Це державний банк, який було викуплено під час банківської кризи. А, і загалом в фінансовому секторі зараз а, значна питома вага саме державних, а, державних банків, враховуючи Приватбанк, і «Ощадбанк». А, Що тут буде відбуватися? Ну, дивіться, трошки не моя тема. Хоча я починав свою кар'єру в Національному банку України і трошки тямлюю в цій тематиці, насправді ви абсолютно праві. За велика, кількість, за велика частка держави в банківському секторі. Це не сприяє ну якби вільній конкуренції, да, тому у уряду є певна політика. Я би хотів, щоб уряд її оголошував. Наразі е, були здійснені заходи для того, щоб стабілізувати да, банківську систему, тому що такі великі системні банки, як Укргазбанк чи там Приватбанк, вони були докапалізовані. Була прийнята закон Верховної Ради для того, щоб туди могли зайти приватні інвестори. Наразі це говориться про міжнародні фінансові організації. Да, там IFC, наприклад, Укргазбанк. Це от про це. Поки що, наскільки мені відомо, не йдеться про те, щоб такі банки ну, продавати. Але ну сподіваюся, що цей час прийде, і, і, і держава не повинна буде виконувати ці функції за ринок. Тобто у держави є Національний банк України, який повинен регулювати фінансово банківську політику, да? а і слідкувати за, за чистотою ринка. В принципі, було здійснено достатньо серйозне очищення е, ринку банків від е, таких не дуже, е, скажімо, Ефективних, називаємо це цим словом, да, банків чи кишенькових, да, які дійсно були ну, забагато і неефективні, не виконували, не виконували стандарти банківської системи. Але зараз треба буде ну, поступово виводити їх на ринок да, і залишати за державою просто роль гравця. Це та сама, як ну, грати в футбол і повинен бути арбітр зі, зі свистком. Да, не може бути арбітр зі свистком, і ще п'ять футболістів державних зі свистком бігати. Тобто. На, на приватизацію очікує а, майбутнє і Приватбанку, і Ощадбанку. Я правильно розумію? Ну, я особисто, як Дмитро Синиченко, вважаю, що це було б правильно, але наразі це не є моя функція вважати і приймати такі рішення, це функція уряду. Дмитро Синиченко, голова фонду державного майна України, сьогодні з нами в студії. Ми продовжимо розмову після випуску новин. Новий вечір на радіо НВ. Новий вечір триває. Я Дмитро Тузов. В студії сьогодні з нами Дмитро Синиченко, голова фонду державного майна України. А пане Дмитре, земельними питаннями збирається займатися фонд Держмайна України? Це достатньо актуальне зараз питання, да, в тому числі е Міністерство економічної політики та сільського господарства. Да? Зараз передало в фонд держмена певну кількість підприємств, державних підприємств, в яких є достатньо солідні наділи землі. Да. Зокрема, це аграрна академія наук, так? там де великі масиви земель. Ні, Не все. Да, Дивиться, аграрна академія наук це взагалі там один з основних таких латифундистів України. Там щось вирощується, начебто і ніхто про це не знає. Ну, поки що, це не є передано до фонду держмена. Але ну, питання дуже, дуже важливе. Да? Тобто, що воно до кінця ще не вирішено, але уряд е, працює з комітетами Верховної Ради, е, ми трошки приймаємо участь да, при приватизації підприємства, державного підприємства, яке володіє великими наділами там, землі, да? воно буде знайдена формула, да? це справедливо. Тобто, Якщо приватизовується щось, там цілісне майновий комплекс, да, у якого є там, там, якась велика. Кількість сотня гектарів землі, да? скільки залишати і приватизувати разом з цим цілісним і новим комплексом, що можливо там розпоювати працівникам, які там працюють, да? а що вже потім буде продаватися, коли закон про продаж землі буде проголосований і вступлений, вступлений вступить в, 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 в дію. Да? Я думаю, що це буде вирішено. Ну, може, до кінця року, от зараз активно там в Раді йдуть обговорення по земельній реформі, або на початку року. А як загалом ви собі бачите механізм, як має відбуватися продаж різних об'єктів, великих і не дуже великих, які за допомогою яких механізмів? там Майданчики Прозоро будуть задіяні, чи це будуть аукціони? Ну, на, на, Наразі основне моє завдання, як голови фонду, да, це створити абсолютно нові інструментарі, абсолютно нові процеси, процедуру фонду держмайна, які. Ну, поки що не готове, але я сподіваюся, за декілька місяців, за за пару місяців буде готовий реалізовувати ці об'єкти, як тепер по-новому. Да? Тобто ми зараз приймаємо об'єкти, приймаємо ну, документацію фактично від державних центральних органів виконавчої влади до кінця року. Нам перейде в управління ще 500 підприємств. Да? Це різного типу, різного масштабу. Це і там кар'єри, і радгоспи, і соливарні комбінати, і хлібокомбінати, і там ювелірні заводи. Да? Але це ну, дуже часто голосні назви, і з цих 500 приблизно половина піде просто на ліквідацію. Ну, я кажу, залишились назви. Ті, що будуть встановити ну, якісь активи в них є, що у всіх є пасиви, у всіх є судові справи, ми будемо їх ділити на певні групи, да, там, за ліквідністю, да, і описувати їхні е, інформацію, що в них є: чи то будівлі, чи то якийсь бізнес, який оборот. І робити максимальне розкриття для того, щоб виставити це на ринок. Спочатку на огляд, на оглядини, так? Тобто будемо створювати така віртуальна база даних. Тобто можна буде зайти на сайт, подивитися, так що там є. Потім дивимося, що цікаве. Це така перша сторінка. Так? підприємство, натиснули на кнопочку цього підприємства, заглибили всередину. Ага, а що є в цьому підприємстві? Є є борги, є суди, о, є будівля, яка там в центрі міста Житомир, наприклад, і сторож поруч ним, І і так далі. І ти далі кажеш, а я хочу подивитися статутні документи. Натискаєш на наступну кнопочку, і там ти можеш зайти і подивитися вже статут, судові справи, якісь да? і, і наступний етап це можливість ознайомитися і фізично відвідати цей об'єкт. Тобто такий процес від. Там виставлення його на аукціон, він буде до можливості його придбати, займати там 2-3-4 місяці, в залежності від величини цього об'єкту. І якраз моя задача і нової команди фонд держмана забезпечити таку прозорість і відкритість. І так фінальний аукціон буде відбуватися на площадках Прозора. Але це просто площадка. Для того, щоб туди прийти і купити, ти повинен спочатку подивитися, що ти купуєш. Знаєте, це як. Супермаркет активів. Ти приходиш на, на ринок, на базар, ти ходиш по, по прилавкам. Ти дивишся, от яблучко розрізане, які у нього косточки, Чи воно там з другого боку гнилене-гниле. -гниле? А, а де воно вирощене, ти можеш запитати. І, а чи там є пестициди. Така сама ну, процедура повинна бути зроблена, підготовча для виставлення, для створення такого супермаркету. Приватизації, які ми запропонуємо на ну, українському бізнесу, який, я сподіваюся, це така остання країна що українському. Ви ж говорите, що ну, іноземні інвестори Я думаю, що іноземні прийдуть на більше об'єкти, але насправді дуже багато об'єктів. Я от знаю по запитам український бізнес, малий середній підприємство, вони просто чекають. Хтось собі магазин купити, хтось якісь виробничі потужності, десь залишилися просто так звані brown fields, тобто залишки від заводів. Які мають потужності мають залізнодорожну гілку, яка підходить туди. Ну не працює вже підприємство, але це хороша база для того, щоб там щось створити, нове, розвити розвинути свій бізнес. Тому що та модель оренди, яка працювала, вона не спонукає для вкладання інвестицій. Да? от така от, на речі, ну про оренду можемо теж проговорити. Якщо цікаво, прийняли новий закон. Ми зараз розробляємо в наступному році. Теж буде абсолютно нова процедура оренди Оренда державного це майна. Тако, це також джерело корупції, наскільки я розумію. Ну, все. Но, но коли державне майно орендується за значно зниженими цінами, так ну про приватизацію, ви зрозуміли, да? Тобто фінальна точка. Це не все, то, не це. все. Я от хочу да. запитати, якісь ага. умови для покупців будуть виставлятися? Ну, до прикладу, умова розвивати підприємство, та про екологічні норми ви згадали. Угу. А може ж бути інша ситуація? Існує якесь підприємство, виробництво, так? А воно має, як ви сказали, будівлю, капітальну будівлю в центрі Житомира. І от заради цієї будівлі, власне кажучи, інвестор чи покупець і, і заходить. Ну, Давайте спробуємо на конкретних прикладах. От, наприклад, в якісь там веселі часи Національний банк за 70 мільйонів гривень побудував собі базу відпочинку. От Національний банк базу відпочинку. В Яремчі. Да? Ну, так, да, дійсно, за балансом це 70 мільйонів гривень. Зараз Національний банк його передав фонд держмайна на приватизацію, і ми його будемо наступними тижнями виставляти на аукціон. Що це таке? Це будинок відпочинку, в який в Гахалі Оці от мільйони приходить, ми його виставляємо, ми його розкриваємо інформацію. Приходить ну, декілька там бажаючих, які повинні ознайомитись, що це таке, вони рахують свій бізнес ну, там, П'ять номерів, сім номерів, вони розуміють, там завантажені, скільки треба буде отримувати, електроенергія, газ. Вони розуміють свій бізнес-план, період докупності. Він каже, я можу за нього, ну там собі склали бізнес-план, запропонувати, не знаю, там 30 мільйонів гривень. Да? І якщо за 60 мільйонів гривень цей актив ніхто не купить, то буде торгів на пониження. 30, там, коли дійде до 30, то хтось купить. Да? а, ну, Тому що ціна повинна бути кажуть, як, за мало. Кажем, мало, придіть, купіть. От і є якби, ну, майстерність, щоб розкрити інформацію, щоб про це, що там продається, дізналися набагато більше ну, бажаючих, і вони створюють конкуренцію, і там якраз ціна буде ринкова. Або ну, тут, тут без умов. Да? Тобто ми не будемо виставляти якісь додаткові умови, утримувати там директора цього, цього санаторію і так далі. Але є певні об'єкти, які можуть мати додаткові умови. Знову ж таки, в основному це соціальний і економічний. Там Київ, паз, мережа, автобусних зупинок, Теж де, те де на приватизацію? Іде на приватизацію. Це Київ і Київська область. Це ціла мережу, через два тижні, ми виставимо це на, в інтернет. Да? Буде експозиція, після нового року може відбудуться аукціони. Але наразі, утевліть собі, це мережа автобусних зупинок в Києві і області, це не місцевого автобусного транспорту, а міжміського. І мені, як киянину, ну і в принципі, як зараз державні посадові особі, дуже не хотілося б, щоб це купили і забудували там черговими висотками. Да? Але з іншого боку, дивлячись на те, що в Київській області, якщо продавати цю мережу, і казати, тут все життя на всіх місцях цих повинна бути там автобусні зупинки і станції, да? і ми дивимося на Київську область, там поруч з цими вже є нові автовокзали, да? і вони вже функціонують. Тобто, навантажувати покупця такими додатковими умовами, ну якби сенсу нема. Тому ми шукаємо рішення. Ми зібрали Київську обласну адміністрацію, міську запитали потенційних інвесторів і пропонуємо таке рішення. Що так треба забезпечувати в Києві і в області автобусна ну, функція повинна бути автобусне перевезення, але звісно, що там може бути на цих автовокзалах зроблені ну, сервісні зони. Це завжди велика кількість людей, які переміщаються. Ти завжди можна там зробити кафе, ресторани і так далі. І додаткові сервіси. Але якщо, наприклад, в Київській області... Місцева влада вирішить, що там не треба робити, наша громада, да, там, залишати на 100 років автобусну зупинку, і вона її викупить чи, чи їм передадуть, то у інвестора втрачається зобов'язання отримувати там наступні там, 100 років автобусну станцію. От такі Але ось. чи не зникне при цьому муніципальний транспорт, як явище? Якщо, якщо це... скажімо, підприємство буде викуплено заради гарного шматка землі в центрі міста? Я ну дивіться, а це вже питання до нас, до громадян. Ми депутатів, яких обираємо тих, яким ми делегуємо свої повноваження чи ні? А ви а? зараз закликаєте до відповідальності? А чи? я закликаю абсолютно до відповідальності, тому що ну насправді ми ну політика держави в тому, щоб передавати владу і повноваження і бюджети на місця. А ми вже повинні дивитися, кого ми, кого ми в Київській області обрали, наприклад, депутати, не знаю там, Васильківської міської ради. Чи ці депутати приймуть рішення закрити цей автовокзал? чи ні? От з них, будь ласка, і питайте. А у вас є сумніви? Вони просто все порахують, кинуть на калькулятор, що називається, і приймуть рішення, але це рішення може йти всупереч інтересам а, представників місцевої громади. Так часто трапляється. А хто хто кине? Ну, но, но ті, хто наприклад, будуть викупати підприємства заради там нерухомості, яка є на балансі, І так вони будуть зобов'язані отримувати цю функцію автобусних зупинок, допоки місцева громада не скаже досить. А а які, скажіть, будь ласка, ви, ви зараз згадали про міжнародних інвесторів, які можуть зайти в Україну? Це справді от, от, у, у вас є дані, а ви якби зондували настрої цих інвесторів. І наскільки це відповідає ситуації економічній в країні? Так, щоб справді це. Міжнародний капітал, а не лише гроші раніше виведені через з, Кіпр з України. Та а я чому про це питаю? Тому що в такому разі можливо якась конкуренція, а не подальша монополізація економіки. Ну я можу сказати з усією відповідальністю, що є зацікавленість. Я там багато років працював в таких серйозних інвестиційних компаніях, Зараз, от, на тому році, на тому тижні повернувся з лондонської конференції Ukrainian Roadshow. Да? Я провожу багато зустрічей не просто з окремими інвесторами, а з такими системними. Інвестиційними банками, до яких звертаються інвестори з усього світу. От сидить собі в Парижі чи в Лондоні якийсь там банкір, да, інвестиційний банкір. До нього приходять інвестори і кажуть, у нас тут 100 мільйонів на розвиток є. Ми би хотіли кудись вкласти. Що роблять ці інвестиційні банкіри? Вони кажуть: дивіться: от у нас є Польща, Словаччина, от Ізраїль, от є Білорусія, Росіяно. І раніше що ж Україна? Ні, ну далі. А тепер от є дійсно ми це, що називається, з'явилися на радарах. Тому з з чим? Ну, я це пов'язую в принципі, з, ну, з ситуацією політичною в Україні. Да? Що вона змінюється, що ну, слова можуть підтверджуватися справами. І, ну, ми, ми, ми дійсно така вічно перспективна країна. Да? Ну, вже, і ну, вже Це потенціал. Да, потенціал це реалізовувати. І ну, скажу точно, що я ну, спілкуюся з багатьма інвесторами, їх налякає настільки, настільки їх лякає скажімо, військові дії да, там на сході країни, та далі, скільки ну, обмеження це є велика корупція. Тому, показуючи, демонструючи насправді на словами, а ділами боротьбу з корупцією, це і є насправді найкращі кроки для того, щоб підвищити інвестиційний клімат і для українських підприємств, які теж мають гроші, їх не завжди вкладають, і для міжнародних. Тому, відповідаючи на ваше питання, я дійсно бачу ці запити. Бачу реальну зацікавленість, підтвердженість. Але наша задача ну розкрити інформацію про те, що продається, да, тому що якщо ми не зможемо розкрити, то дійсно куплять тільки ті, хто в них сиділи всі ці роки і знають істинний стан справ на цьому підприємстві. Мені доводилося чути від політиків, що українську газотранспортну систему готують до приватизації. А чи входить вона до цієї тисячі підприємств, які заборонені до, до цієї самої приватизації? Ну е, точно зараз не йде питання, по-перше, ні до фонду держмана, ані взагалі там про приватизацію. Але ну, я думаю, що не, не можна е, е, скидати це з. Ну, Взагалі з тематики обговорення, да? ну, тобто це один з стратегічних активів, де да? це там, монопольна історія. Да? Але так само, як, скажімо, там Укрпошта чи там Укрзалізниця чому не, наприклад, не розглянути можливість міноритарного якогось стратегічного партнера? Да? Якщо б якісь країни Європейського Союзу мали долю акції в нашій да? ну, я взагалі думаю, що якби до декілька заводів. На сході країни належала якомусь країні НАТО, то може, у нас і не було б і, і війни? Ну так, тут, тут таке, таке питання. <гум> до... Та ж політика це продовження великого бізнесу. До так? власників, а як вони ставляться до того, що відбувається в Україні? А, а як ви оцінюєте те, що відбувається з Укрзалізницею, наприклад, та? тобто процес корпоратизації, акціонування і взагалі наскільки відсотків? В такі стратегічні підприємства можна запускати приватного інвестора, тому що ми з вами говорили, що держава має контролювати стратегічні підприємства. Але це класична цифра звучить там не більше 25%, Але це вже в залежності від статуту, від там законодавства в країні і так далі. Ну, це ми говоримо про такий порядок міноритарних акціонерів. Дякую. А, і які а, терміни та, проведення того, що ви називаєте великою приватизацією, як швидко все це за вашим баченням, має розгортатися? Ми намагаємося бути максимально конкретними відповідальними, і навіть цілі ставимо такі, які можна поміряти. В наступному році ми беремо на себе зобов'язання, і ми це записуємо і в своїх, так мамоти, КПІ-ях. Це приватизувати не менше там, 300. Там плюс таких малих середніх підприємств, але серед них і такі не дуже малі, як Готель Дніпро, який, до речі, президент передав один з перших, показавши, що непрофільні активи повинні бути передані із державного управління справами, да? і, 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 і такого, такого об'єкту. І ми вставимо мету ну, зробити нарешті велику приватизацію, де там 5 в наступному році приватизувати, але ви розумієте, чому не більше, тому що законодавчі це від 9 до 11 місяців, ми вже по 5 почали. Дмитро Синиченко голова фонду держмайна з нами в студії був. А завершуємо ефір. Дякую за вашу увагу. Слухаємо новини. Дякую. Радіо НВ